Спільними зусиллями та спільними знаннями лісівники на Кельменеччині вирощують столітні дуби. Аби ці дерева були такими, як ми собі уявляємо, потрібно чимало зусиль, роботи та досвіду. Як все відбувається і як люди керують часом, побачимо далі. Я Генрієта Беух, вітаю вас. Іванівецьке лісництво підпорядковане Сокирянському лісгоспу, проте територіально розташоване на Кельменеччині. На цій території не було лісу, це була територія з-під сільгоспугідь. І ми щорічно створювали, поначалу там 3 гектара, 2, в минулому році ми створили 1 гектар, 1,5 гектара в минулому році. На даний час немає ні жодної одної діляночки, де можна створити, вже все заліснено. Майстри лісової справи працюють на понад 3000 гектарів. Щодня трудяться, аби відроджувати та створювати нові дубові ліси. Дуб фактично до віку головного користування треба ростити. Щонайменше це 100 років. 100 років ми, як всі ми розуміємо, людина не живе скільки. І це не ми рубаємо, вирубуємо насадження, які створювали наші тати, діди. А наші насадження будуть вирубувати наші внуки, правнуки. Чимало керівників лісової галузі на Сокирянщині є вихідцями саме з іванівецького лісництва. Буває навіть, що працюють тут цілими династіями. Тож деякі дуби росли разом із лісничим Миколою Гриньком. Він у квітні цього року відзначив чверть століття роботи у лісовій галузі. В даний час залишився я, який працюю в цьому лісництві, де працював мій батько, працював мій син і працює син зараз теж в галузі. Донька працювала у цьому лісництві майстром розсадника, зараз знаходиться в декретній відпустці. Іванівецьке лісництво є прикладом для багатьох інших. Зрозуміло, де є дуби, там і дикі кабани, тому лісівникам на цій території доводиться контролювати цих тварин. Загалом, каже Микола Гринько, роботи на його території чимало. Вирощуємо ліс, згідно матеріалів лісовпорядження, також є базисний розсадник, створюємо лісові культури на вирубках. Лісівники району, виконуючи завдання, поставлені президентом України, Кабінетом міністрів, відповідально, по-господарськи ставляться до справи комплексного і раціонального використання лісових ресурсів, забезпечують дбайливе ведення лісового господарства. Професіоналізм, уміння та працелюбність лісівників сприяють гідному виконанню поставлених завдань на благо та процвітання краю. За рік іванівецьке лісництво заготовляє лише близько 2500 кубометрів деревини від рубок головного користування та майже 1500 кубометрів отримує від рубок догляду, а це рубки в молодняках, прохідні та прорідження. На обході номер 5 нам показали, як виглядає молодесенький ліс, котрий висадили після суцільної вирубки, яку провели взимку. Дерева зрубали, бо прийшов їхній вік головного користування, їм було приблизно по 130 років. Була сплошна рубка цього року, зразу після Нового року. Посаджені лісові культури дуба звичайного, тут площа 2,20. Дуб створений чистими рядами з розміщенням 6/0,5. Дуб дуже важко вирости у молодому віці, тому що дуб, він є такий закон, він любить рости з відкритою головою, не в шубі. Його кругом має оточувати молодняк другорядні породи, але голова в нього, верхушка, має бути відкрита, тоді він буде рости. Також поміж дуба, який ми насадили, є природні поновлення. Природні поновлення є дуб, теж граб, клен, який в подальшому буде служити підростом, так сказати, підгоном для дуба. На один гектар засаджують понад 3000 молодесеньких дубочків. Треба років 5. Тоді вже буде дуб файний, він буде вже близько 2 метрів, вже буде ще так, це ліс.
Для створення високопродуктивних насаджень щороку проводяться рубки формування і оздоровлення лісів на особливому контролі і рубки догляду у молодняках, а задовільний санітарний стан лісів підтримується за рахунок своєчасного проведення оздоровчих заходів. Іванівецьке лісництво – єдине на території Сокирянського лісгоспу, яке має свій базисний розсадник. Його площа перевищує 22 гектари. На ньому ми займаємося вирощуванням сіянців листяних порід для лісовідновлення та для лісорозведення. Тут є різновиди дубів, ясеня та клена. Починається перше це з заготівлі насіння, і вже тут ми сіємо його, і вже коли в однорічному віці вже можна вже садити лісне. Заготували, відправляється середній зразок на лісонасінневу станцію для визначення посівних якостей. І коли вже перед тим, як це має бути сформована партія насіння, і туди вже, коли знаємо клас якості, вже сіємо. Щоб засіяти 1 гектар дубочками, потрібно десь 5 тонн жолудя. З цього виросте приблизно 550 тисяч сіянців, які за рік можна пересаджувати у ліс. Але на початках ще у розсаднику дуби вимагають чимало догляду. Ми проводимо прополювання, просапку, підживлення добривами. Тут, у Іванівецькому розсаднику, працюють над створенням інших порід дерев. Відтак, окрім засадження лісів, допомагають формувати гарний ландшафт біля різних установ та будинків. Є тепличне господарство, тобто теплиця, де у нас зараз є 200 метрів квадратних, де вирощуємо десь у рік 50 тисяч укорінених живців. І є майданчик, де ми вирощуємо із закритою кореневою системою. Це тобто вже з теплиці пересаджуємо у горщики, і тут вже воно вже росте вже до реалізації. Загалом є десь 15 видів туї, козацький та звичайний ялівець, чимало листяних порід. Вже дуже популярні з листяних – це липа, дрібнолиста формована, і дуб червоний, і спіреї різних форм. Барбариси, лапчатка. У своїй теплиці при розсаднику вже впродовж року використовують новітні технології для вирощування садівничого матеріалу. Це європейська практика вирощування у торф'яних контейнерах. Більший відсоток приживлюваності живців і дозволяє при пересадці не пошкоджувати кореневу систему. За кожною рослиною поза розсадником люди мають добре доглядати, аби вона належно росла. Основний догляд – це полив і прополювання від буріння. Додатковий догляд – це вже обрізка йде, вже підживлення. Все це складно, але згодом дасть хороший результат. А цьому дубу десь 300 років. Він є надбанням Іванівецького лісництва. Його гілля схиляється на невеличку альтанку, яку поставили лісівники для відпочинку місцевого населення. Була тут і при радянській владі, і при панській владі була під ним бісідка зроблена для відпочинку. І так і ми зробили бісідку для відпочинку. Створюючи зони відпочинку, лісівники продумують усі дрібниці. Тож зазвичай у таких місцях зведені ошатні альтанки, дерев'яні накриття, столи зі зручними лавками. Також впродовж 2 останніх років лісівники тут відновлювали ставок. Це було панське озеро, був панський ліс. І так воно перейшло в нашу сферу. Зараз воно стоїть на балансі і зроблено всі умови для відпочинку. Сюди запустили 160 кілограмів коропа і додатково зариблювали товстолобом і білим амуром. Десь до 100 кілограмів малька. В цьому році запущена вода і зарибено ставок. Загальна площа ставка становить 2,5 гектара. Створено місце відпочинку для своїх працівників, також для населення. Побудовано дві альтанки, побудовано
три столика, поставлено будиночок, зруб, де можна перепочити, де можна віддихнути, сховатись від поганої погоди. Побудовано мангал, де можна пожарити кусок м'яса. Ну, все зроблено для відпочинку людей. Робота щодо створення рекреаційних пунктів триває постійно, адже Буковина багата на мальовничі лісові краєвиди та місцини, які потрібно облаштовувати всім необхідним для відпочинку місцевого населення і туристів. Це все сприяє захисту лісу від можливих пожеж та від забруднення побутовими відходами, контролю та регулюванню масового перебування людей у лісі. Вже з наступного року сюди запрошують на відпочинок та риболовлю. А відтак стає зрозуміло, що лісівники займаються не тільки відтворенням дубових лісів. Це була програма «Спільними зусиллями» і я, Генрієта Беох, прощаюся з вами.